Літні дні вже добігають кінця, і от незабаром наступить осінь. Якої погоди чекати від початку золотої пори, певно, задумується зараз чи не кожен. Втім, ми вирішили запитати у рівнян, чи чекають вони оксамитового сезону, та чи збираються відпочивати у цей період. І от що отримали у відповідь. Повинно бути, як кожного року. Взагалі плануємо так. Це не секрет, де як? В Стамбулі, да, в Турції. Нам там дуже подобається. Бабине літо, по-моєму, десь в кінці серпня. І відпочивати буду на дачі завжди. Дача новоукраїнці, так що відпочиваємо. У Рівненському обласному центрі гідрометеорології розповідають, що на теплі дні ще розраховувати можна. І бабине літо до нас завітає. Очікувати на нього варто у жовтні. Що говорити про бабине літо цьогоріч і взагалі, то бабине літо воно настає осінь, як ми знаємо. І воно настає тоді, коли спостерігається суха погода, тепла погода. Вона здебільшого і так взагалі буває, коли йде прохолода, а потім настає така суха, тепла погода. Тобто це відбувається, як проаналізувати, то це відбувається в 20-х числах жовтня. Тобто якщо ми говоримо про Рівненську область, 20-х числах жовтня. Цього року ми також очікуємо таку погоду, яка називається бабиним літом в кінці жовтня, тому що зараз трошки у нас змінилася ситуація і місяці, оскільки ми ще будемо бачити вересень не осіннім таким ярко вираженим місяцем, а він буде таким ще літнім. Якщо ж говорити про погодні умови на найближчі дні, а саме на 1 вересня, то тут прогнозують дощі, втім кажуть, короткочасні. Якщо говорити, що 1 вересня, тобто свято першого дзвоника, то 1 вересня ми очікуємо короткочасні дощі, і температура повітря буде сягати в день до плюс 25 градусів тепла. Тобто це не будуть такі великі дощі, це будуть короткочасні маленькі дощі на території Рівненської області. Юлія Піро, Дмитро Грабовський, Максим Гур'янов, випуск новин.